Тільки 1 червня у Жовтневому палаці із вами провернуть грошову аферу. Допоможуть заховати жінку від коханки та чоловіка-коханки від самої коханки. Вилікують від доволі пікантної хвороби та примусять повністю переоцінити життєві цінності. Народні артисти Тетяна Васильєва, Семен Стругачов, Георгій Мартиросян та Світлана Пермякова у феєричній комедії «Палата бізнес-класу». Такого ви ще не бачили. І точно, що так голосно ви вже давно не сміялися. Білети у касах міста та інтернет-ресурсах.